budowaty jakiś etos narodu na pijaństwie, to dla mnie to jest żałobne, prawda? Слава Ісусу Христу, дорогі слухачі і глядачі Радіо Марія. Ще раз наголошую, що обов'язково сьогоднішня програма у ваших намірах, вона з'явиться у нас на Ютубі, тим паче, що тема, о-хо-хо, дуже і дуже цікава, тим паче з нашим дорогим і любим отцем Міхалом Бранкевичем. Не буває нецікавих тем. Слава Ісусу Христу, отче! Навіки слава! Про кіно поговоримо, отче, з вами. Так, ви знаєте, вперше, ну, я не знаю, з котрого року життя я почав дивитися, і мене захоплювала ця стрічка, і це обов'язковий був атрибут до будь-якого нового року. Ну, принаймні, для людей з таким, скажімо, пострадянським минулим, це іронія долі, зрозуміло. Я не знаю... Є навіть такий анекдот, коли запитують у людини, а скільки тобі років, і він каже, там, ну там 45. І вони кажуть, ну значить ти 45 років дивився «Іронію долі». От в мене щось подібне, так, можливо менше, можливо десь раз 10 дивився чи 15, але цей рік став для мене особливим, тому що вперше не хотів дивитися цю стрічку, вона для мене стала в одну мить якоюсь чужою, героїв... Я не сприймав, сюжет не сприймав, та й режисера, чесно кажучи, вже якось і не сприймаю, хоча Ельдар Рязанов, нагадую, режисер цього фільму, він, здається, все ж таки осуджував, причому дуже гостро, анексію Крима, так, і взагалі він був таким сатириком. Так, він засуджував і радянський режим, і всіх цих вождів, і, можливо, б засудив і цю війну таку широкомасштабну, ми не знаємо, можемо лише допускати. Але, знаєте, отже, я би хотів у вас що запитати. От, так як ви дуже і дуже, це ще м'яко сказано, непогано знаєте радянський кінематограф, от з початком широкомасштабної війни, ось цей весь... здобуток радянського кіно, воно куди для українців принаймні пішло? Це все буде для нас забуватися і дійсно так має бути, так, тому що пропитка є ось цією пропагандою радянською ще тоді. Чи все ж таки деякі стрічки треба залишити як добру пам'ять про той режим і деякі стрічки містили все ж таки такі, знаєте, оази для людей думаючих. І якщо такі стрічки були на вашу точку зору, от які б ви відзначили, що попри ту кон'юнктуру радянську, але тим не менше режисери якось умудрялися красиво показати правду, дійсність, висміяти і для думаючих показати, ось, як я вже казав, оазу. Що ви з цього приводу думаєте? Да. Я розумію твої відчуття. Bo jakby nie było, to kino potwierdzuje albo pokazuje pewnego ducha, ducha rosyjskiego imperializmu, jakby tak skazał, prawda? Tak, właśnie, tak. No i wszystkie stryczki, które tego ducha pokazują, dzisiaj są dla, siegodni dla Ukraińców są nie do przyjęcia. I to zrozumiałe. Ale jest uniwersalizm kino. I ten uniwersalizm każe nam spowiadaty na kino w sposób bliż taki niezależny od dziejsności politycznej, suspilnej. Mm-hmm. Ten uniwersalizm w niektórych stryczkach rosyjskich jest na tyle silny, że jest możliwy baczyć te filmy bez tego przykrego, jakby skazaty, przykrego wyczucia, że my mamy do czynienia z pewną ideologią, z pewną życiową postawą, która prywiła do tej winy. Na przykład, dla mnie takim, no ja, konieczno, ja dużo już będę mówić o klasyce kina, ale na przykład film Sergiusza Eisensteina Iwan Grozny. Dla mnie jest to film, który jak gdyby pokazywał jajco zmiji, prawda? Mm-hmm.
pokazywał początki tego imperializmu, który w końcu końców dowiódł do tego, co teraz przeżywamy. Mroczny film, dużo mroczny film. Tak. Film, który... Ale scenograficzno dużo potężny, od prosto. Nie tylko, i gra głównych героїв. Ja ten film pamiętaju, przede te fragmenty na kolorowej pionce zdobytej pod Stalingradem zniate. To jest rzecz, której nie można za buty. A służba, jak tam pokazana, oczy, jak wam podobається, от, до речі. Служба, як вам показана, там же в храмі службу показували, на якій Іван Грозний був присутній, ось ця молебень. Вас вона захоплювала чи ні? Бачу, я на то споглядав так екзотично, правда? Бо на мені в часах, коли бачу, ще не знав взагалі православної церкви, то був перший, як диби, контакт з літургією православної церкви, таку пишною літургією, урочистою, так. Także to jest film, który dla mnie jest filmem uniwersalnym, ale też filmem, który pokazuje pewnego ducha tego imperializmu, który narodził się z Iwanem Groźnym. Eisenstein był genialnym reżyserem jak na nasze czasy. I dlatego ten film ja chociażby wspomnę. No już nie będę mówić o Tarkowskim, prawda? Tak. Prawda? Nawet film jego taki najbliższy, taki może nie tyle propagandowy, ale najbliższy taki bliski duchowi radiańskiej winy, jak... Iwanowe dzieciństwo. Iwanowe dzieciństwo, tak. Ale też był filmem, który mnie strasnął duże silno. Pokazał, czy jedynicu, która jest w tym dramacie historii, i która co nowo naznaczyć w tej historii. Tutaj Tarkowski zawsze te pytania takie dawał. Jak ludzie znachodzą w tej historii okrużającej. Ja myślę, że to także ja myślę, że cała twierdzić Tarkowskiego takoż bronica przed nazwaniem tej twórczości, jak gdyby skazaty imperialistyczno-rosyjską, prawda? Mm-hmm. Są to filmy osobiste, dużo osobiste, i Stalker, i Zerkało, i Andrzej Rublow. Andrzej Rublow też pokazuje tego ducha rosyjskiego, prawda? Ducha, który wcale nie jest taki krasiwy, prawda? Ta Riznia w cerkwi to na przykład jedna z najbliższych poruszających mnie. Ten szokowy, też pokazuje, tak szokowy, pokazuje bezmyślność winy jako takiej, prawda? I to, jak ludzie wielkiej polityki i władzy nie mają niejakiego miłosierdzia i zahali prowadzić cały naród do nieszczęścia. Ten film też był krytyczny widnośno imperialistycznego sposobu uprawienia, jakie był w Rosji w czasów Iwana Groźnego. Także to jest była taka wielki taki chaos wtedy w Rosji w czasach Iwana Groźnego. Ale wy mówicie pro Tarkowskiego, ludzina, jaka była prozachodnia, na zakończenie swojego życia wyjechała do Italii, zniala film Nostalgia, tak pro swojego батька, tak ось ця туга. Потім... І він пов'язаний дуже дружив з братами Стругацькими, які також дуже серйозно сатирикували Радянський Союз, так? Так що тут ясно, що творилося в їх, скажімо так, творчих душах, про що вони говорили, як в тайні, ну, мені здається, висміювали той режим, не були з ним дуже пов'язані. І той же Тарковський, він товаришував з Кончаловським, який також на той час дуже був близький до Європи. От потім уже щось з ним сталося. Але його брат, наприклад... Михалков? Ну, він теж пожив за кордоном певний час. Так, я слухав його такий довгий інтерв'ю, в котрий він говорив о сучасній Росії,
Sposób żachliwy говорив, prawda? Тоді, коли він там був, так? Так, так, так. Кончаловський то є людина пропаганди, людина, котра йде там, де влада йде. Жаль трохи, бо то. Ну то від їх батька пішло, то від їх батька пішло. Там же Сергій Міхалков, автор гімну Радянського Союзу, 7 разів переписував. Даже не знав, даже не знав. Так, ну так, і він жахливо відгукувався про Пастернака в віршах, так, казав, що це просто якийсь такий збоченець, який буквально, от зараз не пам'ятаю віршах, але тим не менше, дуже і дуже портив блюдо, яке готує Радянський Союз. Треба, так. Także te rzeczy trzeba będzie zabuty. Znaczy jest pewna nostalgia za Radzieckim Sojuszem, ale trzeba pamiętać, że ten Radziecki Sojusz sformułował ludzi, takich ludzi, którzy się chodni podtrzymują tę wojnę. O tym trzeba nie zabuwać. I tomu na przykład ja думаю, że Ukraińcom będzie trudno na przykład zobaczyć te filmy z czasu wojny na przykład. Z tym wielkim heroizmem sowieckiego soldata, który gotowy jest. A ви, до речі, очі от сказали, от вибачте, переб'ю, а я ж знаю, що ви також в свій манер, ви так непогано дуже відгукувалися про Сергія Бондарчука, до речі, уродженця України, але який здобув славу саме вже в Москві. І він зняв таку стрічку, ну, не одну він воєнну знімав, тому що і Ватерло в нього була стрічка така дуже масштабна, але про Другу світову війну він зняв «Ані стражались за родину». От так, чи ви бачили так. Цю стрічку? Там сузір'я радянських акторів, до речі, багато з них хто воював. Тот же Нікулін, наприклад, він був на фронті, навіть нагороди отримав. І що так, ви можете сказати про той фільм? Так, пам'ятаю. Василь Шукшин. А він там, до речі, в часі зйомок того фільму, він при загадкових обставин помер. Кажуть, його газом отруїли. Так, є така... За Каліну Червоною, хоч може. Да? Але на зйомках фільму саме «Ані стражалі за родину» він помер при загадкових обставин. Так. А що ви думаєте про стрічку «Ані стражалі за родину»? Це теж такий типова пропаганда, тому що полотно... Не типова жалось. Пропаганда, але там пропаганда єднак вилазить, правда? Це є будування такого типу росіянина, котрий є мужний, непереможний, котрим братство, дружба, це таке дуже-дуже важливе. Є теж міт чоловіка, котрий є завжди сильний. Є то будування такого міту росіянина, котрий попри всяких перешкод готовий є добиватися своєго, правда? Не є то міт позитивний, я би так сказав. Є то міт будування завзятого, мстивого людини, котра готова є із-за якихось там ідей вбивати багато-багато людей, для котрої не мають значення таке людське відчуття, як солідарність, як милосердя, правда. То має бути сильний чоловік, сильна людина, котра пулем не кваняється, правда. Я пам'ятаю, в часах ще соціалістичних Був такий розказ чи роман о людині, котра кулем не поклонялась. А то було акурат о польським таким совєтським, постсовєтським генерале Свєрчевським. Але то не ма такого значення. Для мене будування і сповідання з ностальгією на ten mit soldata, котрий, no w imię czego?
No imię idei, idei zachistu sowieckiej władzy, sowieckiej ideologii, bo nie wiem, czy w czasach Sowieckiego Sojuza była rozpowszechniona idea Rosji, Wielkiej Rosji. Raczej tutaj tu ideę Wielkiej Rosji zastąpiła idea Wielkiego Sowieckiego Sojuza, jako strony, która zjednuje różne nacje, różne dżawy i która jest sama w sobie potężna. I ona taką sobie kreowała, więc wszystkie filmy, które w jakiś tam sposób nawiązują do tej ideologii, no to ma już to na Ukrainie teraz, nie ma racji bytu, prawda? Można zachopływać się mistectwem snimok, mistectwem reżyserii, mistectwem aktorskiego przewidzenia, ale to tak jakby my próbowali, na przykład teraz na Zapadzie jest już popularne takie striczki, które były realizowane w czasach faszyzmu niemieckiego. Jest taka Lila, już nie pamiętam, taka Żinka, która czyniła filmy duże krasiwe w myśli chudo-misteckim. Krasiwe snionki. No, niemożko tam, nie pamiętam, jak nazywa się ta Żinka. I można zachopliwać się tymi filmami i za ich mistectwa, ale ich jakby skazać, zmist był faszystowski, był rasistowski. Leni Rufenstahl, czy co? Tak, Leni Rufenstahl, o tak, tak. Która pokazywała aryjsko, krasno. O, tak neї масштабні стрічки, документальні, до речі, дуже часто так, кажуть. Так, документальні, так. Вони дійсно захоплюють, але це таке геніство сатанинське, так. Така пропаганда, така фашистовська, що краще не говорить. І сьогоднішня, сучасна Європа захоплюється тими фільмами. Правда, не пам'ятаючи о тим, що вони служили конкретній пропаганді, правда? Mm-hmm. I takich filmów propagandowych w Niemczech było dużo, dużo bardzo. I teraz nikt tych filmów zagali nie wspomina. Chociaż jest grupa Duraków, które na przykład Mein Kampf Hitlera czytają. I jest to jedna z najbardziej popularnych książek współczesnego świtu. Chociaż myślę, że Stalina tak nie czytać jak Hitlera, prawda? No, chociaż to podobne osobistości, ale myślę, że to jednak, no nie wiem, уровень подібний єдного і другого диктатора. Отже, пропоную закінчити з того, з чого почали, з іронії долі Рязанова. Знаєте, от я себе от на початку ефіру сказав, що зловив на думці, що ця стрічка якось так дуже блискавично стала для мене чужою. І я так подумав, чужою через що? Через те, що війна от така жахлива стала? Чи тому, що така історія, яка з Євгеном Лукашином сталася, героєм Мягкова, не могла статися, наприклад, в Україні, що в нас трошечки інша ментальність, що в нас інша, хоча побут дуже і дуже збігався, і погляди на життя збігалися, але тим не менше, от я став так задумуватися над тим, в результаті чого ось ця, скажімо так, чужість прийшла, вибачте за таке слово, за такий неологізм. Я потім трошечки покопав, точніше, покопався в пам'яті і згадав, що взагалі-то ідея до стрічки була взята Рязановим, ну, скоріше за все, він вкрав ідею стрічки, тому що схожий фільм виходив за 10 років, в головній ролі Джон Кертіс, ви знаєте цього актора, я впевнений, він грав, для наших слухачів скажу, одна з найзнаменитіших його ролей, це один із музикантів в фільмі «В джазі тільки дівчата», так? Там блискуче тріо було. Так, блискуче, да, він там такого красивого чоловіка грає і музиканта. А тому, отже, ось ця чужість, як ви думаєте, я так впевнений, коли почитав стрічку коментарів, чому вона прийшла? Я думаю, що дуже, дуже такі важливі речі. Совєтський Союз пробував міжнародні, міжнаціональні різниці, як диби,
no, rozumiety, prawda? Сказати, що ми єдин народ, совєтський народ, і 80 років того спільного життя під ту самою владою дійсно спонував, що ті народи дійсно стались гомогенічні, то значи подібні. А, але, та війна показала, що неправда. Що єднак є різниця в прийняттю життя між росіянином і українцем. Что, однако, те украинские, однако, связи с западным светом, прежде всего, украинцы не подходят до Европы так, как россияне. Россияне подходят в способ такой, как только, використовуючи Запад и его тего, не меняючи своего менталитета, горды татарские, правда? Bo to jest taki mentalitet rosyjski. A jednak Ukraina to jest jednak dżawa, w której wpływy europejskie były duże silne. I te wpływy wczyniły, że naród ukraiński był narodem nie tak, jednak być cywilizowanym, można tak skazaty, ale w sposobie myślenia, nie w sposobie życia, bo życie było dużo podobne, prawda? Ale w sposobie myślenia. Ukraińcy zawsze czuli sobie Europejcami, a Rosjanie nie. Oni nie chcą sobie czuć Europejcami, oni chcą sobie czuć Rosjanami i wsio. Dla nich Europa, to im wszystko, aby tylko dobre było tam, dobrze obsługiwali ich, prawda, i dawali wszystko, co im jest potrzebne. Ukraińiec nie. Ukraińiec jest to jednak ludyna, która czuje jakąś związ z kulturą, cywilizacją Zachodu. Chociaż te związki są trochę sztuczne, to na przykład związane było z tym, że czasy na Ukrainie była pod wpływem Polski na przykład, która była zapadnią stroną, czy innych dżaw. Ale na przykład Czastyna ta Ukrainy, która była pod władzą rosyjską, jednak widać różnicę niż w mentalitecie tych rejonów. Ale jednak Ukraińiec jest inną ludyną. Bierz odkryto na drugą ludyną. Nie tak zachopliony na samym sobie, nie tak samo wlubienną. Dla Rosjan jest charakterne, to jest samowlubienność. Oni wlubieni w samych sobie, w swoją nację. Отже, тут би хотів одне таке уточнення, як ви на це дивитесь, дуже цікава ваша думка. От на чому побудована стрічка «Іронія долі», там фундамент в затравці до сюжету, в тому, що і Москва, і Пітер є дуже подібними. От як весь Радянський Союз, там пам'ятаєте в заставці, типічні дома, типічні квартири, типічна обстановка, типічна мебель і так далі. А я так подумав, от якщо б наш якийсь режисер, там умовний, не знаю, хто там, український режисер, там Биков знімав би, да, чи ще там Осика у нас, прекрасний режисер, маловідомий українському глядачу, але геній, от, на жаль, з трагічною долею. Або той самий Миколайчук, хоча я не уявляю, щоб Миколайчук знімав щось таке подібне, але тим не менш. От приїжджає якийсь там, не знаю, Євген Лукашенко, хоча погана асоціація з прізвищем. От він приїхав би з Києва у Львів, наприклад. Ну це ж просто яка там подібність? Отже, навіть в Радянській Союзі у нас такої подібності в Україні не було. Ну, мені так здається. Чи можна було б в Україні зробити таку подібність, на якій Рязанов побудував свою стрічку в фільмі «Іронія долі»? То є такий побочний ефект. Бо, наприклад, в Польщі były takie sytuacje, w których ludzie popadali w cudzie domy i wykrywali swoimi kluczami kwartiry cudzych ludzi, bo klucze okazali się takimi standardnymi, można tak powiedzieć. I takie sytuacje czasami pokazują w polskich filmach, ale nie budujcie na ten całego sujetu, prawda? Jak to było zbudowane w tym. No i też ten mit pijanowo heroja, prawda? Że to tutaj elementem takim ważliwym w tym jest, że one jednak byli na styki pijany, że nie baczyli tej różnicy, prawda? To też jest w rosyjskich filmach też takie
takie coś, co mnie budowaty na przykład tożsamość narodu, budowaty jakiś etos narodu na pijaństwie, to dla mnie to jest żałobne, prawda? Chwastaty z tym, że ja mogę wypić więcej, czym druga ludyna. Dla mnie to jest, ja był kiedyś tam też człowiekiem, który też bywał tak i pijany, ale nikoli nie było to dla mnie przyczyną jakiejś mojej gordości, jakiejś mojej dumy. A w Rosji ten, kto pije wiedro wódki, to jest герой. Тому що для росіянина горілка – це екзистенція, а коли українець п'є – це страждання, причина, розумієте? Ось в чому справа. Тут дві великих різниці. Ну що ж, дорогі слухачі і глядачі Радіо Марія, ця програма обов'язково буде на Ютубі. Мені здається, вона теж така екзистенційна вийшла. Так, а от за цим Міхалом ми не прощаємось, адже дуже скоро новий ефір. А просто дякуємо. Дякуємо, отче, слава Ісусу Христу. Навіки слава.